Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо, друзі. На студійному годиннику вже час телерадіопроєкту «Між нами». Поліна Снєжна, Юлія Сафронова, запрошуємо вас до спілкування. Суспільне медіа вам в допомогу. Можете так само дивитися нас і слухати на телебаченні, на Українському радіо Запоріжжя. Ну, або залишати коментарі у Фейсбуці на сторінці «Суспільне Запоріжжя». Там є анонс, і ви можете або щось запитати, або щось написати. Отож, вітаємо, друзі, долучайтеся до нашої компанії. За поточний місяць роботи запорізькі патрульні виявили 30 громадян, котрі зберігали при собі наркотичні речовини. В усіх випадках на місце події поліцейські викликали слідчо-оперативні групи відповідних відділків поліції, йдеться на сайті управління патрульної поліції в Запорізькій області. Отож, яка відповідальність передбачена за зберігання та збут наркотичних речовин, що потрібно робити, аби блокувати механізм розповсюдження наркотиків, дізнаємося сьогодні. І допоможе нам в цьому наш гість Володимир Віхляєв, голова комітету з юридичної освітньої політики Асоціації адвокатів України. Вітаємо вас. Вітаю вас. Володимире, за законом, що таке зловживання наркотичними речовинами? Так, зловживання наркотичними речовинами – це умисне, систематичне, незаконне вживання речовин, відповідно, перелік яких визначений безпосередньо в переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Тобто ці речовини мають безпосередньо входити до цього переліку, і саме ним визначається безпосередньо, чи є ця речовина наркотичною. А власне, якщо люди не знають, що це наркотична речовина, чи повинні вони... Я пам'ятаю, коли я вчилася в школі, у нас була медсанпідготовка, і нас всіх вчили, що таке наркотичні речовини і чому їх не можна вживати. Чи повинні люди знати про це? Безумовно, це є однією з складових, безумовно, саме правової освіти. Адже без того, щоб людина була поінформована про безпосередні свої обов'язки, про те, знову-таки, своє здоров'я, адже дані злочини є якраз категорією і в тому числі проти здоров'я населення, не лише в сфері обігу наркотичних речовин, але і здоров'я населення, адже загрожують безпосередньо здоров'ю. Тому має вестись відповідна просвітницька робота, мають бути роз'яснення, починаючи з початкової школи, адже за статистикою безпосередньо наркоманія зараз молодша. І якщо раніше казали, і це були шокуючі такі відомості про те, що в середньому молодий наркоман – це вже особа від 12-14 років, то зараз вже ця статистика ледь не каже нам про 9-річних вже осіб, які, ну, є малолітніми особами, безпосередньо вживають наркотичні засоби. Ми маємо довідку про те, що таке наркозалежність, що таке залежність від психоактивних речовин. Залежність від психоактивних речовин наркотиків – це хронічне захворювання, що проявляється в непереборному бажанні вживати наркотичні речовини, незважаючи на негативні соціально-медичні наслідки. Відповідно до сучасних досліджень, залежність від ПАР є захворюванням центральної нервової системи. Біохімія в активних центрах, рецепторах мозку змінюється так, що потреба в наркотичних речовинах стає біологічно зумовленою і дуже сильною. Уперше, більшість людей вживає наркотики добровільно з різних причин, але повторне вживання може призвести до змін у мозку, у результаті чого людина може бути нездатною опиратися інтенсивному потягу до ПАР. Оскільки вживання наркотиків може призводити до змін у мозку, залежність розглядають як хронічне захворювання, а не брак волі чи прояв поганого характеру. Наркозалежність вважають рецидивним захворюванням. Люди, які лікуються від розладів, пов'язаних з уживанням наркотиків, або пройшли таке лікування, мають підвищений ризик повернутися до вживання ПАР навіть після кількох років відмови. З 1999 року в Україні офіційно запроваджено міжнародну класифікацію хвороб 10-го перегляду, згідно з якою усі види залежності від психоактивних речовин кодують у рамках діагностичного модуля F10-F19, що об'єднує психічні та поведінкові розлади внаслідок вживання психоактивних речовин. Йдеться на сайті Центру громадського здоров'я МОЗ України.
Отож, це була інформація з сайту Центру громадського здоров'я МОЗ України про те, що таке наркозалежність, а як у законі прописано поняття наркотики та психотропні речовини. Так, закон визначає поняття наркотичні засоби та психотропні речовини. Це якраз ті безпосередньо синтетичні або природні речовини, препарати, рослини або певні природні матеріали, які знову-таки включені до переліку наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів. Саме от в цьому переліку якраз і містяться ті речовини, якраз які вважаються наркотичними, і виключення їх або включення до даного переліку, воно якраз і веде безпосередньо до криміналізації чи декриміналізації певного правопорушення. Аня дописала, пам'ятаю, минулого року я дуже боялася за свою дитину, бо до школи приходили якісь підлітки або навіть дорослі дядьки і роздавали дітям цукерки, які потім викликали залежність. Чи справді тут повинен бути якийсь захист, питає Аня. Тобто, чи правда, що школи потрібно якось охороняти, і про освіту ми вже говорили, а от про охорону? Наразі справді існує безліч таких питань. І школа, і ледь не з початкових класів дають дітям цукерки, які мають там різну заманливу назву для дітей. Спочатку їх дають, пригощають дітей, далі вже за це вимагають там певні суми грошових коштів, і дитина фактично от з такого малого віку може безпосередньо стати вже якраз на той шлях наркоманії. І тут, безумовно, треба створювати цілий комплекс певних превентивних заходів для запобігання такому розповсюдженню наркотичних речовин. Речовини, які можуть бути визначені як їх аналоги, адже доволі часто навіть ті цукерки, там їх по-різному називають полуниця, там кілька є таких відомих назв, в них доволі часто змінюється просто хімічна формула, і вже експерт не може в подальшому підтвердити, що це є наркотичний засіб, тобто формула вже певним чином відозмінена, і знову-таки, не будучи включеним до цієї таблиці, до переліку наркотичних засобів, наркотичних речовин, це вже препарат не може вважатись наркотичним. Тобто це все-таки відповідальність більше батьків, вчителів, чи я більше відповідальність за дитину? Тут знову-таки треба виходити із комплексної роботи. Тут все починається з родини. Як зрозуміла дитина, в яких умовах виховується, який приклад для неї є її батьки, безпосередньо їх вплив на цю дитину, чи дозволяє час батьків саме, можуть батьки належним чином приділяти час для виховання дитини, для проведення з нею цієї роз'яснювальної роботи. Далі дитсадок, школа, там початкова, середня, старші класи. Уже в старших класах, зрозуміло, діти багато що самі можуть розповісти. Тобто тут треба закладати якраз той фундамент, коли для дитини чи вихователь, чи це буде вчитель, чи авторитет батьків, він ще має якраз те значення, яке в подальшому просто допоможе дитину вивести на вірний шлях, а не той хибний, яким дитина може піти в разі, якщо не буде проводитись такі комплексні заходи. Для цього, звичайно, має бути певна стабільність і в суспільстві, і економічна тощо, адже всі ці чинники, вони певним чином сприяють якраз або зростанню, розповсюдженню якраз наркоманії, або навпаки будуть якраз тими заходами, які будуть спрямовані на зменшення зростання якраз наркоманії. Євген поцікавився, діти влітку і на канікулах часто хочуть підпрацювати, особливо старшої школи. І я навіть чув про випадки, коли стають розповсюджувачами всліпу. Тобто це мається на увазі, напевно, що вони продають, але не знають про це
І яка тоді кримінальна відповідальність? Чи є вона чи ні? Ну, дивіться, по-перше, що ми маємо на увазі під розповсюджувачами? Знову таки, який це вік, що таке всліпу? Тут багато питань, і, на жаль, на сьогодні доволі важко доводити, наскільки особа, чи була вона обізнана, що вона розповсюджує. Знову таки, якщо це ми кажемо про певні там цукерки, які можуть містити цю наркотичну речовину, то треба розуміти, чи є суб'єктивна сторона цього кримінального правопорушення, тобто чи особа усвідомлювала, що вона яку саме дію вчиняє, що вона саме продає. На жаль, довести це доволі є складним, і тут казати про відповідальність цієї особи так само є проблемним, оскільки часто в це втягуються особи, які не досягнули і 16-річного віку, іноді взагалі малолітні особи. Тоді відповідальність несуть батьки? В такому випадку відповідальність несуть батьки, але знову таки тут є дуже багато чинників. Що батьки? Батьки несуть, безумовно, відповідальність за виховання дитини, за ті наслідки, які могли бути визначені. В даному випадку ми можемо більше казати саме про адміністративну відповідальність за неналежне виконання своїх обов'язків щодо виховання дитини. Тобто незнання, в принципі, закону, знову ж таки, не звільняє від відповідальності. Безумовно. Ви казали про те, що повний перелік є в таблиці, є в законі прописаний повний перелік наркотичних і психотропних речовин. Так. А чи відносяться до цього переліку курильні суміші? Наразі казати взагалі про поняття курильної суміші, мабуть, не зовсім є коректним, оскільки воно взагалі не міститься і не визначено як курильна суміш. І це є теж певним чином може сприяти якраз зростанню числа розповсюджень таких сумішів. Адже лише, по суті, експертиза може визначити, які елементи в ці суміші додаються. І доволі часто складно визначити, що ця суміш, вона є саме наркотичною речовиною або психотропною речовиною, яке її походження, знову таки, це все можна визначити, але невеличка зміна лише в формулі цієї речовини, і цього вже достатньо, щоб не визнавати цю суміш наркотичним. Уникнути відповідальності. Так, і саме дуже багато зараз робиться в цьому напрямку, на жаль, розповсюджувачами якраз наркотичних речовин. А власне, чия має бути пильність, перш за все, споживача, чи хто має сповістити органи? Тут пильність, мабуть, взагалі треба казати про якраз те саме громадянське суспільство, про яке ми доволі багато вже чуємо, але ми не зовсім розуміємо, що це таке і як воно має діяти. Тому тут пильність кожної людини, яка якимось чином може бути свідком певних дій, починаючи від того, як десь в громадських туалетах клеять якісь наліпки, на яких зазначені певні сайти, де ці речовини викладені для продажу, закінчуючи безпосередньо тими особами, які десь чули якісь розмови педагогами, друзями. Безумовно, у нас в суспільстві так склалося, що ніби закладати свого товариша, якусь знайому людину, то, що це суперечить якимось там принципам, можна сказати, мораль, але в цьому випадку, мабуть, це якраз відіграє для нашого суспільства, для багатьох людей і поганий жарт, є, скажімо, якраз через те, що ніби ми знаємо, мовчимо, і, на жаль, те, що відбувається, ми покриваємо якраз своїм мовчанням. Кожен з нас бачить, як хтось під деревом щось вишукує активно, і люди, які в такому неадекватному стані, але із сотні людей, які прийдуть, навряд чи знайдеться хоч одна, яка зателефонує в поліцію і якісь вчинить заходи якраз для перешкоджання діям тих осіб, які можуть робити ті ж самі закладки тощо.
Ми маємо коментар керівника відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді Артема Степаненко про те, що спонукає людей вживати наркотики. Насправді причин виникнення залежності велика кількість. Говорити, що є певні критерії визначення, що 100% ця людина вживатиме, а ця не вживатиме, не можна. Схильні, на жаль, є серед усіх категорій населення. Якщо починати з елементарних причин, це генетично. Є різні форми виховання. Так би мовити, деструктивні родини, які схильні все ж прищеплювати дитині неправильні цінності, внаслідок чого виникає залежність. Зустрічають і елементарні випадки, коли людина просто звернулась по допомогу до медичного закладу, скажімо, з переломом або болями в суглобах. Їй прописали певне знеболювальне. Людина продовжила, як це у нас зазвичай в суспільстві буває, самолікування призначеними ліками і підсідає на цей сильно діючий препарат. Спочатку він справді знеболює, а потім уже й викликає залежність. До нас звертаються такі люди, і залежність від медикаментів у них сформована доволі сильна. Тому говорити, що конкретно штовхає людей в проблему залежності, ми не можемо. Великий насправді спектр ситуацій, що підштовхує людей до цієї проблеми. Це був коментар керівника відділу профілактики Запорізького центру здорової молоді Артема Степаненко про те, що спонукає людей вживати наркотики. До речі, про правила продажу медикаментозних нарковмісних речовин можете їх означити? Так, наразі можна сказати про те, що все починається від надання пацієнту лікарем певного рецепту, або надання безпосередньо, крім рецепта, це може бути сигнатура, в тому випадку, якщо цей відповідний медичний препарат якраз виготовляється безпосередньо в аптеці. Такі бланки надаються пацієнту, якраз рецепта чи відповідної сигнатури, з якою особа приходить до аптеки. Відповідна аптека, яка здійснює продаж таких препаратів безпосередньо, вона має ліцензувати свою діяльність, тобто це лише за наявності відповідної ліцензії здійснюється відпуск таких препаратів. Ці рецепти та відповідні сигнатури зберігаються як бланки суворої звітності в даних аптеках. Рецепти мають відповідати визначеній формі F3, яка якраз на визначеному бланкові суворої звітності, якраз ця форма, лише на ній і у визначеній кількості дається відпуск відповідності до цього рецепту, тобто є визначена відповідна обсяг того препарату, який придбавається пацієнтам або там його близькими родичами на підставі цього рецепту. Тобто, в принципі, без рецепту ліки з нарковмісними речовинами купити неможливо. Так. Але ж якось закон обходять? Дивіться, по-перше, є різні речовини, які, власне, не вважаються наркотичними. Але це свого роду, вони можуть бути однією із складових подальшого наркотичного засобу, і придбаваючи ці речовини, фактично можна там умільці можуть створити з цього наркотичний засіб. Тобто вони ніби і не є прекурсорами, але вони можуть бути у вільному продажу. Є такі препарати, які справді вони є наркотичними, і безумовно, тут тоді виникає питання законності з боку розповсюджувачів таких препаратів. Тобто, якщо це ліцензійна діяльність певних аптек, і вони дотримуються суворо, звичайно, вимог законодавства, то продавати без рецепту вони не можуть, оскільки ці препарати, вони є індивідуально визначеними, і безумовно існує контроль, такий тотальний контроль щодо кожним препаратом. Тому
ну, є неможливим без цього відпускати такі препарати. Тобто це все тіньові схеми абсолютно щодо продажу таких і придбання таких препаратів. Ігор зазначає, що там думати, на анголинку можна поїхати і купити будь-які ліки без будь-яких рецептів. Ну, принаймні, ще навесні я так їздив, купував не тільки рукавички, а і інші ліки, які Ігор не зазначає. Сподіваємося, не нарковмісні речовини там в цих ліках. Олександр зазначив, що в принципі ви казали про адреси щодо закладок, щодо продажу. Він зазначив, що ми, наприклад, з друзями зафарбовуємо і з однодумцями. І в принципі це мають робити і власники певних територій, тобто маються на увазі, напевно, підприємці. Чи дійсно власники магазинів, аптек і інших установ, різних закладів мають зафарбовувати адреси, на яких продаються наркотичні речовини? Ну, закон взагалі таких вимог не зазначає. Тому у нас, якщо це не є обов'язком для підприємців тощо, то безумовно ніхто цього робити не буде. Це може бути лише, скажімо, з актів доброї волі. От. А щодо заходів, там, зафарбування тощо, це все такі, ну, одиничні процедури, які, скажімо, не мають великого такого значення чи запобіжника. Наразі має бути наявна концепція, причому деталізована і обов'язково для подальшого втілення і виконання має працювати відповідна система якраз боротьби з наркотичними засобами. Є, безумовно, у нас, ну, доволі серйозні створені для цього заходи, але дуже складно відстежити на всіх етапах безпосередньо, саме починаючи від розповсюдження і закінчуючи на всіх етапах доведення якраз винуватості тієї особи, вини тієї особи, яка здійснювала таке розповсюдження. Адже, ну, законодавство доволі наразі формально підходить до цих моментів, мають бути докази безпосередньо вчинення кримінального правопорушення. І ці докази, вони мають бути певним чином зафіксовані. Звичайно, що якщо там одна людина іншій щось передає в руці, і в цей момент не відбулось затримання цих осіб, або навіть відбулось, особа могла скинути цю речовину, тощо. Доволі складно довести, що саме відбулось в цей момент. Між тим, наскільки ми знаємо, збиралися підписи за, точніше, опитування проводилося під час виборів 25 жовтня. І одне з питань було про легалізацію канабісу. У нас є коментар з цього приводу. Є коментар Ірини Волошиної, лікарки, професорки кафедри сімейної медицини Запорізького державного медичного університету, про те, чи справді канабіс має лікувальний ефект. Медичний канабіс застосовується переважно в паліативній терапії, зокрема для полегшення хронічного болю, для зменшення таких небажаних симптомів від хіміотерапії, як нудота, також для полегшення м'язових спазмів. Медичний канабіс доведено поліпшує апетит у людей з ВІЛ-інфекцією, і він перевірений в ряді клінічних досліджень і застосовується. Він легітимно призначається в ряді країн. Отож, це був коментар Ірини Волошиної, лікарки, професорки кафедри сімейної медицини Запорізького державного медичного університету, про лікувальний ефект канабісу. На завершення нашої програми декілька слів про відповідальність за зберігання та збут наркотичних речовин. Тут все буде залежати від саме розміру тієї речовини, яка безпосередньо буде вилучена. Оскільки від цього буде залежати, чи особа понесе адміністративну або понесе кримінальну відповідальність. Що саме, в якому розмірі то, що було саме вилучено цю речовину, надає висновок якраз експерт, який безпосередньо проводить експертизу наркотичних речовин. І від того розміру, від того дозування, в якому якраз
було виявлено цю речовину, буде залежати, яку саме відповідальність особа понесе, адміністративну чи кримінальну. Друзі, тож пам'ятайте, що незнання закону не звільняє від відповідальності. На цьому наголошував наш сьогоднішній гість. Володимир Віхляєв, голова Комітету з юридичної освітньої політики Асоціації адвокатів України. Дуже вам дякуємо. Дякуємо за ефір. Друзі, пам'ятайте, ваше здоров'я в ваших руках. На цьому наголошуємо ми, Поліна Сніжна та Юлія Сафронова. Залишайтесь здоровими і залишайтесь Суспільним. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».